У 17-му році Ленін під гаслами «Землю народу» забрав в українських селян землю. І сьогоднішня нинішня влада намагається зробити те саме – позбавити українських селян землю. Замість того, щоб дати людям дешеві кредити, обігові кошти, державну підтримку, дотації, нормальну ціну на молоко, відновлення соціальної сфери у школі, у селі, відновлення тваринництва, відновлення робочих місць. Що ви пропонуєте сьогодні українцям? Ви їм пропонуєте величезний обман. Ви, панове, глитаї, латифундисти, запроданці, ви пропонуєте українським селянам, українському народу величезний обман. Тому що кожен українець, ви безнадійно далекі від народу, поїдьте в село і спитайте, у людей немає грошей купити цю землю. Просте питання, хто її купить? Ви, буржуї, купите її. Міжнародний валютний фонд видасть кредити під 0% річних, продасть цю землю, забере в українців. І українські селяни залишаться батраками. Тому замість продажу землі, наша команда пропонує зміни до Конституції. Конституційний суд їх підтримав. Основа аграрного устрою України – фермерське господарство. Радикальна зміна державної політики по відношенню до села. Сьогодні в селах закривають школи, ФАПи, пошти, вирізають останніх корів, вивозять зерно, немає переробки, хочуть продати землю. Потім дивуються, що люди з села виїжджають. Не землю продавати треба, а продукцію. Відновлення тваринництва, відновлення переробки, продаж продукції з високою доданою вартістю. І ніяких кредитів МВФ не треба буде. І будемо купатися, як вареники в маслі, і свою землю будемо мати на віки, щоб всі прийдешні покоління українців нею володіли. 10 секунд. А не тільки ви, одноденки, через 3 місяці вас не буде. Хочу за 3 місяці землю роздерибанить, ресурси роздерибанить, все роздерибанити, тому що знають, що через 3 місяці...